Кожного року, 26 квітня, незалежно де я знаходжуся, хворий я чи здоровий, незалежно як я почуваюся, я згадую подію, яка вплинула на життя сотень тисяч людей, як в Україні, так і за її кордоном. І цей випуск буде саме про Чорнобиль та ядерну катастрофу. І все, що з цим пов'язано, все, що пов'язано з цією сумною подією, яка змінила життя мільйонів людей не тільки в Україні. А хочу я почати цей випуск зі звинувачення. Так, вам не почулося, саме зі звинувачення. Я звинувачую комуністів і комуністичну ідеологію, тобто і ту правлячу верхівку, через яку відбулася Чорнобильська трагедія. Саме через комуністів та цю ідеологію було знищено і покалічено долі та здоров'я багатьох людей. У цій катастрофі, що спаскудило життя мільйонів, зокрема і моє власне, винна комуністична влада та ідеологія. Також хочу зазначити свою особисту думку. Будь-яка політична ідеологія, що переростає в фанатизм, де людське життя перестає бути цінністю і стає лише інструментом чи ресурсом, це шлях до катастрофи та авторитаризму. Це я кажу до того, що в деяких блогерів, владних чиновників, військових чиновників часто в риториці фігурує саме людський ресурс. Тож така ідеологія, політична і навіть світоглядна, не має права на існування, бо вона нищить саму основу людського життя. Як це вплинуло на мене персонально? Я втратив свою малу батьківщину, свою домівку. Після Чорнобильської катастрофи я, на жаль, ніде в Україні не почувався як удома. Хоча я жив у цій країні, ріс, навчався і намагався будувати життя. Мене не полишало відчуття, що жодне місце не стане моєю остаточною пристанню. Ця трагедія ще з дитинства посіяла в мені зерно такого собі пілігрима. До того ж, я зіткнувся з хейтом та цькуванням, як прихованим, так і явним. Усе це стало частиною мого життя. Величезна кількість людей і дітей отримали суттєві дози радіоактивного опромінення, що згодом позначилися на них самих та їхніх дітях. Це не просто скарги, а констатація факту. Думаю, багато хто з тих, хто пережив катастрофу і пам'ятає ці події, погодяться зі мною. Якщо ж ні, пишіть у коментарях свої заперечливі обґрунтування. А якщо солідарні зі мною, підтримуйте це відео вподобайкою, то розкажіть, у чому ж саме ми з вами збігаємось, в яких думках. А з вами я, Сергій Макаренко, і ви на моєму каналі «Життєві історії». Переходжу до розповіді. Сталося так, що я народився у 1975 році в Чорнобильському районі Київської області у селі Чистогалівка. Це сталося якраз у період активного будівництва ЧАЕС. Перший блок запустили трохи пізніше, в 77-му році. Наше село розташовувалося зовсім поруч зі станцією, всього 4 кілометри по прямій або 5 кілометрів по трасі. Там я і ріс до самої аварії. Мої мама і батько згадували, що після запуску станції влітку чи восени під час збору врожаю вони часто дивувалися дивному явищу. Картопля, наприклад, виглядала ніби підмерзлою, хоча до побудови ЧАЕС такого ніколи не траплялося. Люди пов'язували це з профілактичним очищенням вентиляційних систем станції. Я й сам пам'ятаю з дитинства, як пізно ввечері з боку ЧАЕС долунав гул, схожий на звук, типу як злітає літак. Це відбувалася продувка. Вважається, що подібні процедури, під час яких радіоактивні елементи та важкі метали вітром розносило на навколишнє господарство, негативно впливали на навколишнє середовище. Хоча науково це не було офіційно підтверджено, але для мешканців прилеглих сіл це був очевидний факт впливу станції на їхнє життя. Варто також згадати, що Чорнобильська станція офіційно мала ім'я імені Володимира Ілліча Леніна. Її будували за часів Брежнєва, і як це було прийнято у комуністів, все підганяли до символічних дат. От я ніяк не збагну, чому диктатори та популісти так обожнюють ці терміни та ювілеї. Станцію намагалися здати до чергового дня народження Леніна, через що виник поспіх, який прикривав корупцію, крадіжки матеріалів та порушення технології будівництва навіть на такому надважливому промислово-стратегічному об'єкті. Головним завданням станції була генерація електроенергії не стільки для потреб України чи внутрішнього ринку СРСР,
як для експорту в так звані дружні соціалістичні країни Європи, Польщу та інші держави соцтабору. Українцям від цієї гігантської потужності залишався мінімум, якщо взагалі нічого не залишалося. Але є ще один важливий і доведений факт. На ЧАЕС використовували реактори типу РБМК, які дозволяли не лише виробляти електрику, а й паралельно напрацьовувати збройний плутоній. Тобто станція фактично працювала на дві цілі – енергетику та ядерне озброєння для імперських амбіцій Союзу. Коли я увійшов у більш усвідомлений вік, будівництво станції все ще тривало. На той момент 4 енергоблоки вже працювали, а поруч активно зводили 5 та 6. Це була третя черга на так званому острові біля станції. Ми, малі хлопці, дуже хотілося кататися на вантажівках, що возили з кар'єру біля нашого села пісок і глину, тобто природні будматеріали, і відвозили на будівництво станції. Тоді там були татри, спочатку старі моделі, а потім з'явилися нові. Для нас, пацанів, можливість покататися в кабіні була справжньою подією. Платою за таке катання зазвичай були яблука. Влітку ми збирали їх удома або деінде, наповнювали сумки і віддавали водіям. А ті возили нас із собою цілий день. Ми тоді не знали, що серед робітників, які з'їжджалися з усього Союзу, траплялися різні люди. Зокрема, з кримінальним минулим, гвалтівники та збочинці. Батьки дуже переживали за нас і забороняли нам наближатися до тих машин. Хоча прямо причини не пояснювали. У Радянському Союзі про таке не говорили відкрито, просто застерігали, що можуть вкрасти. На щастя, мене ця біда оминула, мені траплялися нормальні люди. Моє дитинство минало, станція працювала. Мій старший брат працював зварювальником на будівництві ЧАЕС. Згодом він отримав квартиру в Прип'яті, де й оселився. На той час Прип'ять була надзвичайно прогресивним містом, справжнім містом молоді. Туди з'їжджалися фахівці з усього Радянського Союзу. Особливо відчувався вплив вихідців із Балтійських республік, які привносили західний стиль і сучасні погляди. Місто було мультинаціональним. За радянськими мірками Прип'ять виглядала дуже привабливо і вважалася елітним місцем для життя. До нашого села тричі на день курсував рейсовий автобус, яким працівники діставалися станції та роботи в місті. А ми їздили в Прип'ять за продуктами і порозважатись. Я пригадую свої поїздки до Прип'яті. Для мене це завжди була якась подія. Моя мама дуже погано орієнтувалася в місті і постійно блукала. А я навпаки, мав чудову зорову пам'ять і запам'ятовував дорогу з першого разу. Тож мама спеціально брала мене з собою як живий навігатор, GPS, щоб я вів її до брата чи то до тітки. До того ж, я був ще тим ласуном, тому завжди вдавався до дитячого шантажу. Вимагав щось солоденьке перед поверненням додому. Біля автовокзалу був відомий кондитерський магазин «Колосок». Ті, хто пам'ятає Прип'ять, знають це місце. Там продавали неймовірні трубочки, еклери, шоколади, торти. Саме там я отримував свою винагороду. Тож, попри те, що я не жив у Прип'яті, місто я знав досить таки добре. Взагалі, наш край, Полісся, був унікальним. Та й на зараз він є унікальним, попри те, що це зона, де не живуть люди. Неймовірна природа, чисте повітря, густі хвойні ліси – це була ідеальна рекреаційна зона. Наші ліси були настільки багаті на гриби та ягоди, що по них приїжджали навіть із Києва, попри те, що долати доводилось понад 150 кілометрів. Так і жили люди, працювали на гігантській станції, користувалися дарами природи та облаштовували свій побут за тогочасними радянськими стандартами. Про справжні причини Чорнобильської катастрофи сьогодні знають уже всі, тому я не буду тут детально їх повторювати. Це був дурний наказ, недбалість і сліпе підкорення розпорядженням всупереч логіці, здоровому глузду та науковим принципам. Ті, хто ріс у Радянському Союзі, пам'ятають, що комуністи намагалися виховувати молодь у патріотичному та мілітаризованому ключі. У літню пору проводилися всілякі піонерські, зорькі та військово-політичні ігри на кшталт зірниці. Також проходили регулярні навчання з цивільної оборони на випадок ядерної війни, де нас вчили користуватися протигазами та іншими засобами захисту. У нашій сільській школі такі заняття теж були обов'язковими.
Дуже знаково, що саме напередодні аварії 25 квітня 1986 року у нас в школі проходив такий День цивільної оборони. Ми бігали в протигазах, вчилися їх правильно одягати, усе як зазвичай, готуючись до міфічної загрози, навіть не підозрюючи, що справжня небезпека вже зовсім поруч. Наступного ранку, 26 квітня, ми, школярі, нічого не знали. Як зазвичай ми прийшли до школи, але заняття скасували. Нам просто сказали йти по домівках, не пояснюючи причин. Невдовзі селом поширилася інформація, що на Чорнобильській АЕС сталася аварія. Саме тоді проявилася справжня ціна занять із цивільної оборони. Вони виявилися абсолютно марними. У критичний момент нам не видали жодних засобів захисту, не надали жодної інформації. Панував повний інформаційний вакуум. У цьому проявилася вся гнилість радянської системи. Реальна катастрофа довела, що всі попередні тренування були лише тупою показухою про могутній Радянський Союз, який буцімто усіх переможе. Насправді ж нас просто відправили додому, а місцева влада мовчала. У ті дні, до речі, стояла аномальна спека. Пам'ятаю, як я ганяв вулицею босоніж. У небі постійно літали гвинтокрили. Як з'ясувалося пізніше, вони розганяли хмари, щоб не допустити опадів і змивання радіації в ґрунт і в річки. Хоча вже за день усі знали про катастрофу, серйозного значення цьому ніхто не приділяв. Але нарешті на третій день представники сільради та медпункту почали розносити по хатах великі таблетки йоду. Дорослі були дуже стривоженими. На третій вечір після аварії мене почало нудити. Батько, бачачи погіршення ситуації, вирішив негайно вивезти нас із братом до своєї рідної сестри, нашої тітки, у місто Чернігів. Пам'ятаю, хтось порадив мені тоді випити молока, мовляв, це допоможе від нудоти. Тож рано вранці ми пішли пішки трасою до залізничної станції Янів, що біля Прип'яті. Був кінець квітня, погода вже була достатньо теплою. Я вже казав, що була аномальна спека вдень. Але зранку відчувалася ще прохолода. У повітрі стояв якийсь дивний запах гару. Ймовірно, це доносило дим від реактора. Я не знаю, я не буду стверджувати це. Але на той момент тут я чітко пам'ятаю оцей якийсь горілий запах. Я намагався закрити обличчя високим коміром свого спортивного реглана. Ми прийшли на Янів дуже рано, щоб встигнути на перший дизель-поїзд до Чернігова, і почали чекати. Мені тоді вже полегшило, нудота відступила, особливо після того, як я попив мінеральної води. Я почав роздивлятися людей у залі очікування. Там було багато військових у польовій формі піщанці, яку ще називали афганкою. Дехто був у респіраторах. Мою увагу привернув один чоловік. Його обличчя було неприродно жовтим, наче у нього була хвороба Боткіна. Тоді в мене з'явилася думка, а чи це не вплив дії радіації? Можливо, він отримав високу дозу випромінювання. Я не буду стверджувати напевно, але цей образ закарбувався у моїй пам'яті назавжди. Невдовзі приїхав наш дизель-поїзд, і ми вирушили до Чернігова. Коли ми приїхали до Чернігова, на вокзалі вже був розгорнутий пункт радіаційного контролю. Там велася певна робота, схожа на евакуаційну. Я вже не пам'ятаю, які показники були в батька і брата, але свій результат я добре запам'ятав. Зі слів дозиметриста я отримав 2 рентгени. З медичної точки зору це не дуже висока доза опромінення, але для дитячого організму в довгій перспективі вона може проявитися в певних хворобах або навіть онкології. Отже, батько відвіз нас до тітки і одразу почав збиратися назад. Вдома залишилася мама та все наше господарство. Треба було давати всьому лад. Батько пішов на залізничний вокзал, щоб виїхати в зворотньому напрямку. Але години через 3 він несподівано повернувся. Ми дуже здивувалися. І він розповів, що пасажирське сполучення обмежили. Потяг тепер ходить лише до Йолчі. Це залізнична станція в Білорусі. Далі шлях повністю перекрито. Якщо звідти ще вивозили людей евакуаційними потягами, то у зворотному напрямку за Йолчу нікого не випускали. Тоді батько почав міркувати, як все ж таки дістатися до села, адже він не міг залишити маму саму. Він прийняв рішення – спробувати перетнути річку Прип'ять уплав.
Батько доїхав до Білорусі до станції Йолча, а звідти пішов пішки в бік Чорнобиля. Хоча міст через Прип'ять зі сторони Чорнобиля вже існував, він був перекритий блокпостами, які нікого не пропускали вже в зону. Тож батько наважився форсувати річку вплав у районі Чорнобиля. Більшу доби він пробирався додому через поля та ліси. Коли він нарешті дістався села, ми в Чернігові про це навіть не знали. У Чистогалівці не було домашніх телефонів, окрім як в сільраді, в колгоспі, в бібліотеці і клубі. І взагалі тоді було перекрито зв'язок по Київській області, тобто із Прип'яті і з навколишніх сил. Єдиним джерелом інформації тоді залишався телевізор із його скупими, брехливими звітами і новинами. От Совета министров СССР. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь. Создана правительственная комиссия. Некоторые агентства на Западе распространяют слухи о том, что якобы при аварии на АЭС погибли 1000 людей. Как уже сообщалось, фактически погибли 2 человека. Госпитализировано всего 197. Из них 49 покинули госпиталь после обследования. Работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений идет нормально. Слово комментатору Александру Галкину. Сейчас мы вам покажем фотографию, сделанную одним из сотрудников Чернобыльской атомной электростанции спустя короткое время после аварии. Как вы можете сами убедиться, никаких гигантских, как пишут некоторые западные агентства, разрушений и пожаров нет. Как нет и тысяч погибших. Действительно, эвакуированы жители близлежащих поселков. Хотя уровень радиации и понизился за истекшие сутки, но в районе станции пока не достиг нормы. Напомню, что специализированные подразделения ведут очистку прилегающей местности от радиоактивного загрязнения и что работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений в округе идет нормально. Авария произошла, но раздавать ее размера, как это делают некоторые буржуазные средства массовой информации, распространяя нелепые слухи, вряд ли уместно. В дальнейшем мы будем вас информировать о состоянии дел на Чернобыльской атомной станции, о ходе работ по ликвидации последствий аварии. А это само здание станции. Как видите, огромных разрушений, о которых не умолкая твердят средства массовой информации Запада, нет. Поврежден только блок. Все производственные постройки, соседние здания, опоры электропередач целы. Элементом при проведении работ на Чернобыльской АЭС является безусловная гарантия здоровья всех, кто здесь трудится. Для этого ведется постоянный дозиметрический контроль. Після вибуху реактора на 4-му блоці люди в Чистогалівці жили ще 2 тижні. Наше село ніхто не поспішав евакуювати. Причина банальна – комуністична влада. Комуністи – це мерзенні, безвідповідальні нелюди, і я не втомлюся це повторювати. Голова сільської ради просто забрав свою сім'ю, сів у машину і втік, кинувши односельців на призволяще. Про наше село схаменулося лише через 14 днів. Протягом цього часу жителі села допомагали та годували пілотів гвинтокрилів та пожежників. Це була страшна іронія. Колись атомну станцію будували з піску та глини, взятих у наших кар'єрах. А тепер цей самий пісок військові гелікоптери піднімали в небо, щоб засипати ним реактор. Люди допомагали як могли, і при цьому отримували величезні дози радіації. Нарешті, через 14 днів, районна влада схаменулася і почала виселяти навколишні села. Евакуація відбувалася за вже відомим сценарієм. Людям брехали, що вони залишають свої домівки лише на кілька днів або місяців і невдовзі повернуться. Це був цинічний обман, найпростіший шлях для влади. Село вивозили автобусами, а хто мав можливість, виїжджали власним транспортом. Люди, які їхали автобусами, не брали з собою майже нічого, окрім того, що вміщалося в руки. Захисники комуністів та тієї влади, можливо, намагатимуться контраргументувати, що буцімто не казали правди, щоб уникнути паніки.
Але це повна маячня. Люди на той момент вже розуміли багато чого, щоб якраз почати масово панікувати. На мою думку, совєти просто боялися масштабного світового розголосу, втрати іміджу над держави і банально не знали, що робити. Тож саме завдяки, а не всупереч самоорганізації населення, ситуація залишалася більш-менш контрольованою. Мій батько відмовився від варіанту евакуації автобусом. І він вирішив виїжджати на власному возі. Це був добротний віз на гумовому ходу. Я пам'ятаю, як його робили. Ми їздили з батьком у кузню в сусіднє село Стечанка, де виготовляли основу. Згодом Стечанку спалили, щоб мешканці не могли туди повернутися, а наше село Чистогалівка просто закопали в землю. У нас була кобила, сильна, витривала і дуже спокійна руда коняка на ім'я Лиска. Вона прожила досить довге життя, і саме на ній мої батьки залишили свій дім. Батько з мамою зібрали все найнеобхідніше та найцінніше. Вони відчували, що це дорога в один бік, і назад вони вже не повернуться. Більше доби вони їхали возом у колоні до Києва, переправляючись через Дніпро, через міст. З ними були 2 собаки – маленький Малиш і великий рудий Дік. Надзвичайно розумний пес невідомої породи. Згодом він, на жаль, помер чи то від старості, чи то все-таки від радіації. Що саме цікаве, як потім нам розказували батьки, Дік навідріз відмовився сідати на віз і всю дорогу біг поруч. Коли вже переїжджали через міст, через широчений Дніпро біля Києва, пес не схотів бігти мостом, а кинувся в воду і переплив річку сам. І знайшов віз уже на іншому березі. Лише коли вони майже дісталися місця призначення, це село Загальці Бородянського району, куди їх тимчасово розподілили, Дік настільки вибився із сил, що дозволив посадити себе на віз. У селі Загальцях було тимчасове поселення, поки евакуйованих розподіляли по інших селах, де авральними темпами вже почали будувати нові хати. У Загальцях розселили до однієї родини. Ті люди виявилися надзвичайно добрими та співчутливими. Саме тоді проявилася одна не дуже гарна риса українського менталітету, про яку хочу сказати окремо. Дехто відверто, дехто за спиною почав нас цькувати. Нас, чорнобильців, почали сахатися, наче ми були розносниками якоїсь заразної хвороби. Неосвіченість і обмеженість породжували дикий страх. Найболючіше те, що це робили такі самі українці з тієї ж Київської області, тільки з інших районів, які не зазнали радіоактивного ураження. Нас вважали людьми другого сорту, кидали зневажливі закиди. Чого ви сюди поприїжджали? На жаль, ці риси ментальності, заздрість і ворожість до своїх проявляються і сьогодні. Ми бачимо це, коли в західних регіонах необґрунтовано піднімають ціни на житло для переселенців зі Сходу. Або коли за кордоном українці замість підтримки готові з'їсти з лайном свого ж співвітчизника, аби тільки він не виділявся і не відсвічував. Коли батьки трохи облаштувалися в Загальцях, нас вирішили з братом забрати із Чернігова. Живучи в Чернігові в тітки, я вже не пам'ятаю, як було моєму середньому брату, але мені в тітки жилося не дуже комфортно. Її чоловік був алкоголіком, і атмосфера в домі була гнітючою. Тому я часто втікав від них до дядька Володі та його сім'ї, двоюрідного брата мого батька. Дядько Володя був начитаним, цікавим співрозмовником, і я дуже любив проводити час у його сім'ї. Попри малий вік, я добре орієнтувався в місті і сам знаходив дорогу до його району і до його будинку. Тітку це дуже ображало, бо вона бачила, що я не хочу залишатися в неї. Зрештою, батько переїхав за нами і забрав нас до Загальців. З Чернігова до Києва ми їхали дизель-поїздом через Ніжин. Тоді вже стояла справжня спека. Я майже всю дорогу стояв біля відчиненого вікна, висунувши голову назустріч вітру. Мені було дуже цікаво роздивлятися все навколо. Зрештою, мене так продуло, що по приїзду в Загальці я зліг з високою температурою і кілька днів мучився сам і виснажував рідних, поки хвороба нарешті не відступила. Після тимчасового перебування в Загальцях нас перевели на хутір Поташня. Це місце розташовувалося фактично в лісі, де працювало лісове господарство. Батькові там запропонували роботу і ми оселилися в одній із хат. Наша сім'я там жила у селі тож до самої осені, чекаючи, доки добудують постійне житло для евакуйованих в інших районах Київської області.
Для батьків цей переїзд був величезним стресом. І щоб зняти цей тягар із дорослих і дати їм можливість спокійно вирішити питання з документами та облаштуванням на новому місці, було прийнято рішення відправити дітей на відпочинок. Багатьох дітей із Прип'яті та навколишніх сіл тоді відправляли до піонерських таборів. Завдяки ініціативі та допомозі маминої сестри, мене і мого двоюрідного брата-одногодка Анатолія відправили до Одеси у знаменитий табір «Молода гвардія». На той час це був піонерський табір республіканського значення, один із найбільш елітних у Радянському Союзі. Він вважався другим за престижністю після Кримського Артека. Збір та реєстрація відбувалися в місті Бородянці, у місцевому палаці культури. Я добре пам'ятаю, як зачитували наші прізвища, ми вигукували «я», нас реєстрували, а потім садовили до поїзда до Одеси. Це був мій перший і єдиний тривалий візит до цього міста. Вірите чи ні, але після того літа я жодного разу в житті не був в Одесі. Чому? Яка причина? Можливо, якраз цей період перебування в Молодій гвардії і знайомство в дитинстві з Одесою якось тригернуло, і мене більше не було бажання відвідувати це місце. Можливо. Отже, нас привезли в табір величезним натовпом, переважно підлітків із Прип'яті та навколишніх сіл. У Молодій гвардії мене спочатку розподілили до сонячної дружини, яка знаходилася якби на горі, а мого брата Толіка до зоряної дружини, розташованої на самому березі моря. Якимось неймовірним способом Толіку вдалося додзвонитися до своєї мами, і завдяки її зусиллям мене таки перевели до зоряної дружини, до мого брата. Життя в цьому елітному таборі республіканського значення виявилося досить таки специфічним. Це була дивна суміш жорсткої радянської воєнщини та шкільної муштри. Попри статус топового закладу, атмосфера там була просякнута типовим духом совка. Сувора дисципліна, постійне шикування та шеренги. Ми ходили до їдальні і назад строєм, як в армії. Розваги теж були, але все перебувало під суворим контролем. Деякі піонервожаті поводилися як справжні скоти. Від багатьох із них віяло виразним московським душком. Тоді як вожаті з інших регіонів України або самі одесити були значно чуйнішими. У одеситів взагалі був свій специфічний гумор, що трохи розряджало обстановку. У зоряній дружині життя було бурхливим. Ставалися і сутички, і бійки між нами хлопцями. Усе, через що проходять підлітки у таких закритих колективах. Тоді ж якраз почалася перебудова, і крізь залізну завісу, що почала руйнуватися у Радянський Союз, почали проникати західна культура. Хлопці з Прип'яті, трохи старші за нас, уже десь роздобули записи забороненого тоді гурту «Кіс». Одного разу вони надоумили кількох підлітків розмалювати обличчя під маски цих музикантів. Це, здається, був День Нептуна. Оце був скандал. Піонервожаті, справжні ідейні комсомольці, влаштували їм такий допит, що ледь до трибуналу не дійшло. Дивлячись на це, я вже тоді почав усвідомлювати ідіотизм совкової системи. Ця махровщина проявлялася у всьому. Пам'ятаю, тоді з кожної радіоточки лунала пісня Ігора Скляра «Комарова». Вона була настільки популярною, що здавалося нею просякнути все повітря в таборі. Реально, це така совкова естрада з закосом на захід, але все одно це така фігня. Ще одним цікавим моментом того літа стало сусідство з іноземцями. Паралельно з нами в таборі відпочивали старшокласники з Фінляндії. Не знаю, як саме їх туди занесло, можливо, це був якийсь обмін у межах тогочасної відлиги. Фіни здавалися нам, якимись людьми з іншого світу. Вони пригощали нас солодкими напоями в бляшанках та жуйками. Для нас, радянських дітей, це була справжня дивина, якась межа мрій. Ми тільки це могли побачити в кіно. Ми намагалися якось комунікувати. Вони трохи розуміли російську. Ми ж логічно фінської зовсім не розуміли. Тож спілкувалися жестами та поодинокими словами. Зараз, через роки, я думаю, як же вони дивилися на всю цю нашу совкову дикість. Для них Одеса, мабуть, і була не то що райським місцем, але таким класним місцем. Море, сонце, південь.
адже в їхній Фінляндії значно холодніше. Але наш побут, ці шеренги та ідеологічна муштра точно їх вражали. Фіни були і старші за нас, тому більше спілкувалися з нашими старшаками. Але цей короткий контакт із Заходом залишив у моїй пам'яті такий виразний слід. Ще запам'яталося ряд таких знакових моментів. Перший – це візит Миколи Гнатюка. На той час він був дуже популярним співаком, виступав і українською мовою, і російською. Він приїхав до нас у табір із концертом та привітами від батьків із Києва. Це була ціла акція. Він не просто співав, а приймав від нас записки, щоб передати їх рідним у зворотному напрямку. Я, бувши дитиною, дуже важко переносив розлуку з мамою. Був до неї сильно прив'язаний. У таборі мені зовсім не подобалося, я страшенно хотів додому. Тому в тій записці я написав справжній крик душі. Розмалював усе так, наче я перебуваю в якомусь концтаборі. І благав, щоб мене негайно забрали. Як не дивно, але ця записка все-таки дійшла за адресою. Через тітку вона потрапила до мами. І ось за кілька тижнів мама разом з іншими жінками приїхала до Одеси провідати нас. Коли ми зустрілися, я не міг стримати сліз. Хоча я вже закінчив 4 клас, у душі залишався дитиною, якій понад усе хотілося додому, до мами. Вона була досить таки вражена моїм виглядом. Я в таборі досить таки сильно схуд. І вона заледве впізнала мене, власного сина. Казала потім: дивлюся, обличчя ніби схоже, але не можу пізнати, одні великі очі та вуха стирчать. Двоюрідний брат тримався спокійніше, а я болісно переживав кожну хвилину розлуки. Попри мої благання, мама мене тоді не забрала. Бо ще поки треба було владнати справи з новим житлом і тими ж самими документами. Мене вмовили залишитися разом із братом. Мама поїхала, а ми залишилися добувати зміну. Також хочу розповісти про свої враження від табірного дозвілля. Хоч ми й жили в умовах суворої дисципліни, нас все-таки часто возили на екскурсії – в цирк, в оперу і навіть в знамениті одеські катакомби. Почну з катакомб. Як відомо, під Одесою простягається величезна мережа підземних ходів, де протягом десятиліть відбувалося чимало історичних подій. Нас повезли в ту частину, що облаштована як музей. Там розповідали про радянських партизанів і війська, які тримали оборону міста. Щиро кажучи, на мене ці катакомби не справили особливого враження. Я добре пам'ятаю, що тоді було страшенно спекотно, дуже хотілося води, а ті підземелля здавалися мені просто якимись нудними печерами. А от що дійсно закарбувалося в пам'яті, так це візит до військової частини. Нам показували справжню техніку, величезні танки та дуже такі сильні, величезні військові машини. Дивитися і навіть лазити по цих бойових махінах було куди цікавіше, ніж блукати музейними коридорами під землею. Як я вже казав, ми відвідували одеський цирк. Пам'ятаю, якраз тоді приїжджав знаменитий ілюзіоніст Кіо. Хоча сам виступ майстра був цікавим, загальне враження безнадійно зіпсував нестерпний сморід у приміщенні. Порівняно з київським цирком, у якому я бував до аварії, одеський видався мені справжнім розчаруванням. Це задушлива суміш запахів тварин і бруду була просто нестерпною. Схожою на величезний хлів. Взагалі, Одеса того літа запам'яталася мені містом різких контрастів. З одного боку, велична Потьомкінська драбина та грандіозна екскурсія до порту, а з іншого – специфічний аромат одеських двориків, суміш запаху тухлого оселеця та нечистот. Для мене це було справжнім культурним шоком. Мабуть, тому через роки мене й не тягнуло в Одесу. Проте справжнім захопленням став похід до Одеського оперного театру на балет «Лебедине озеро». До того я терпіти не міг балет по телевізору. Це було неймовірно нудно. Що таке телевізор на початку 80-х років і при кінці 70-х років, і записи, звук з того телевізора. Всі пам'ятають, я думаю, хто жив той період. Але коли я на власні очі побачив цей розкішний театр, позолоту, вишукану ліпнину, червоні оксамитові крісла та гігантську кришталеву люстру під стелею, музика, велична обстановка та сама жива постановка справили на мене колосальне враження.
Тоді я вперше зрозумів, що мистецтво вживу – це зовсім інший рівень відчуттів, який заворожує і залишається в пам'яті назавжди. Ще один яскравий спогад із часів Молодої гвардії пов'язаний із морем. Коли ми були на пляжі і нам дозволяли купатися, на самому горизонті постійно стояли два величезні кораблі. Наскільки я розумію, це були науково-дослідницькі судна космічного зв'язку, адже на них височили гігантські білі кулі та величезні супутникові антени. Вони постійно перебували на обрії та вражали своєю неймовірною грандіозністю. Літо вже добігало кінця. Деякі діти, чиї батьки так і не змогли знайти прихисток, залишилися в таборі навіть на навчання. Там була організована школа. Але за мною врешті-решт приїхав батько. Пам'ятаю нашу дорогу до вокзалу. Ми помилково сіли не на той автобус. Звісно, з моєї ініціативи. Я вирішив проявити всезнайство. Замість того, щоб їхати до центру, ми поїхали в протилежний бік від Лузанівки, аж до самої кінцевої зупинки на околиці міста. Довелося там досить таки довго чекати, десь півгодини, якщо не годину, наступного автобуса і повертатися назад через усю Одесу. На щастя, наш поїзд відходив досить таки пізно, і ми встигли на нього. Як я вже казав, нас поселили тимчасово на хуторі в Бородянському районі Київської області. Ми чекали на розселення в одне з сіл, де моїм батькам запропонували постійне житло. Першим варіантом було село Козиченка або Козичанка, я не пам'ятаю правильний наголос. Нас поселили в новостворене селище для переселенців, яке складалося з типових будинків, збудованих ударними темпами. Про саму Козиченку можна сказати, що природа там була зовсім не схожа на наше Полісся. Село розкинулося біля невеличкої річки зі ставком, а навколо суцільні поля. Це не був степ у повному розумінні, а скоріше поля, розділені лісосмугами. Жодного справжнього лісу поблизу не було. Житло теж виявилося специфічним. Будинки були зведені дуже швидко. Каркас із фанерних панелей, які зовні обклали цеглою. Всередині стіни були звичайними деревоволокнистими плитами, арголітом. Все було зроблено на швидку руку, аби тільки якось розселити людей. Саме там, у Козиченці, ми її зустріли осінь 1986 року. Мій батько від Козиченки був не в захваті. Як людина лісу, він зовсім не бачив себе у цій місцевості, де немає жодного нормального масиву дерев, і не розумів, як і де він тут працюватиме лісником. Крім того, перші ж морози показали всю красу поспіхом збудованого житла. Ми на власні очі побачили, як фанерні стіни в цих будинках починають буквально вигинатися від холоду та вологи. Порівняно з нашою добротною справжньою хатою, що залишилася в Чистогалівці, це було просто небо і земля. Я пішов там знову до школи, але в цьому селі ми затрималися ненадовго. Батькові була потрібна нормальна робота за фахом і справжній ліс. Зрештою, він домігся переведення, і ми переїхали в село Забояння Макарівського району. Це вже був зовсім інший край. Там знаходився лісгосп в селі Кодра, і навколо розкинулися ліси, що тягнулися аж до кордону з Житомирською областю. Ще хочу розповісти про дуже болючий епізод, як ми забирали речі з Чистогалівки. Коли ми ще жили в Козиченці, батько разом з іншими чоловіками із села отримав дозвіл поїхати в зону за речима. Вони винайняли декілька вантажівок, газон, здається, і зил, і вирушили у Чистогалівку. Звісно, з дому намагалися забрати все необхідне – деякі меблі, одяг, якісь побутові дрібниці. Проте справжнє випробування чекало на виїзд із зони. Там були розгорнуті пункти пропуску, де кожну річ перевіряли дозиметром. Якщо предмет фонив занадто сильно, мав високий рівень радіації, його безжально викидали на утилізацію. Але ходили чутки, і я в це охоче вірю, бо так воно й було. Багато міліціонерів, ментів, які стояли на цих пунктах пропуску, часто були в змові з дозиметристами. Коли вони бачили якусь справді цінну чи коштовну річ, спеціально казали власникам, що вона фонить. Людей змушували залишати майно нібито для утилізації. Але насправді ці покидьки просто забирали все собі. І на додачу до цього розповім про одну повчальну, хоч і похмуру історію про свого роду природній відбір. Не буду стверджувати, було це насправді чи ні,
Але розказували про одного такого мента, який, служачи в зоні, гріб додому все, що бачив. Речі, меблі, навіть якусь легкову автівку притягнув. Його жадібність була настільки безмежною, що він ігнорував будь-яку небезпеку. За деякий час цей чоловік занедужав на онкологію і, як то кажуть, відкинув копита. Коли ж після його смерті почали розбиратися в причинах такого швидкого фіналу, виявилося, що він нагріб стільки брудного майна, що його дім і та сама машина буквально зашкалювали від випромінювання. Своєю нестримною жадобою до наживи він власноручно укоротив собі віку. І кажуть, що його рідні теж там мали не дуже добрий показник по здоров'ю. В принципі, в цьому є певна вища справедливість. Такий собі природний відбір для тих, хто не вчився в школі і не мав здорового глузду, а вмів лише красти, обманювати та жити на халяву. Проблема лише в тому, що такі дебіли своїм невіглаством і жадібністю шкодять не лише собі, а й своїм близьким та всім оточуючим. Правда це чи ні, я не можу стверджувати на 100%, але я впевнений, що такі випадки були однозначно і далеко не поодинокі. Це яскравий приклад того, як неосвіченість і дебілізм стають причиною трагедії на рівному місці. Мені також доводилося чути чимало історій від самих ліквідаторів, особливо тих, кого призивали через військкомати із запасу, так званих партизанів. Були серед них такі персонажі, які через власну недалекість спеціально лізли в найбільш небезпечні та радіоактивні місця. Вони робили це свідомо, аби швидше набрати критичну дозу опромінення. Навіщо? А щоб отримати більші грошові надбавки, пільги чи так звані гробові. Люди настільки були відірвані від реальності, що готові були проміняти власне життя на папірці. І вони таки отримували свої довідки, але дуже скоро успішно йшли на той світ. А толку з тих грошей на цвинтарі. Це яскраво розвінчує радянський міф про те, що в СРСР усі були надзвичайно освіченими, начитаними та інтелектуально грамотними. Та нічого подібного, була величезна купа невигласів, низькоінтелектуальних істот, які керувалися виключно базовими інстинктами та шлунком. Їхня жадібність затьмарювала будь-яку здатність до логічного мислення. Навіть елементарна шкільна освіта не допомагала їм усвідомити загрозу, яку неможливо побачити чи помацати. Таких історій у зоні можна було почути цілу купу. Це був ще один прояв людської недалекості та обмеженості, який призводив до страшних наслідків. Люди нищили себе через власну ненажерливість, не розуміючи, що радіація не знає компромісів і її неможливо підкупити грошима. Це був такий собі похмурий відступ про те, як жадібність і невігластво йшли пліч-опліч із великою трагедією. Врешті-решт ми переїхали в Забуяння. Будинок тут був уже значно кращий, і атмосфера була зовсім іншою. В цьому новому селищі, збудованому буквально поряд зі старим селом, оселилося багато сімей з нашої Чистогалівки. Тож я знову зустрів своїх однокласників, з якими ще зовсім недавно ходив до школи в рідному селі. Також там було багато переселенців із села Шепеличі. Це було селище, розташоване майже впритул до Прип'яті. Наш будинок стояв на самій окраїні цього нового селища. Прямо напроти нас ріс невеличкий, але дуже гарний хвойний лісок. Трохи далі було невеличке озеро, де ми часто купалися влітку. Потім йшло поле, а за ним знову починалися лісові масиви. Мій батько знову знаходився у своїй стихії, він працював у лісгоспі в Кодрі. У Забуянні ми прожили 3 роки. Це був час звичайного розміреного життя. Мої батьки з усіх сил намагалися облаштувати наш побут і призвичаїтися до нового місця. Проте за 3 роки наша родина знову змінила місце проживання. Ми переїхали на Чернігівщину. Цьому передувало те, що моя середня сестра зі своєю сім'єю отримали квартиру в місті Славутич. Це було абсолютно нове місто енергетиків, яке авральними темпами будувало спеціально для працівників станції. Цікаво, що Славутич територіально знаходиться в Чернігівській області, але адміністративно належить до Київської. Такий собі анклав, створений для зручності управління атомною галуззю. Мої батьки були зацікавлені в цьому переїзді, хоча регіон Забуяння та Кодри на той момент були економічно сильнішими і вигіднішими. Там були доглянуті ставки, налагоджена інфраструктура та заможніші села, недалеко Київ.
Але близькість до Славутича відкривала нові перспективи. Будівництво нового міста робило весь навколишній район Чернігівщини потенційно привабливим в економічному плані. На той момент Чорнобильська станція продовжувала працювати, і робота там гарантувала високі за тогочасними мірками зарплати. Переїзд ближче до Славутича давав можливість знову влаштуватися на нормальну роботу та бути поруч із рідними. Тож, попри те, що ми залишали вже облаштоване життя в лісах Макарівщини, батько бачив у цьому переїзді шанс на краще майбутнє для всієї нашої родини. На цьому місці я зроблю паузу, бо матеріалу досить таки багато набралося. Тому зараз з вами я прощаюся до наступного випуску, в якому я вже буду розповідати про життя на Чернігівщині, про моє дорослішання, про мій зв'язок з Чорнобильською атомною станцією і про ще багато цікавого. А з вами був я, Сергій Макаренко, та життєві історії. Бережіть себе, будьте здорові і до наступної зустрічі!